У Володимирці триває реконструкція приймального відділення лікарні. Будівельні роботи виконані вже на 70%, тривають внутрішні. Реконструкція на майже 900 квадратних метрів розпочалась у вересні минулоріч. Кошти виділили із місцевого, із обласного бюджетів. Тим часом за державний кошт закупили новітнє обладнання – комп'ютерний томограф, цифровий рентген і УЗД-апаратуру. Обійшлося воно все у 18 мільйонів гривень. Подібного обладнання у Володимирецькій багатопрофільній лікарні не було, тож раніше пацієнтів скеровували в інші медзаклади. Після відкриття відділення потужність закладу збільшиться. Медики зможуть обслуговувати до 80 людей в зміну. Крім того, тут проводитимуть і лабораторні дослідження. Облаштують 7 ліжок для пацієнтів, які потрапляють у лікарню та чекають на екстрену допомогу. І це не єдині покращення. Буде певна доступність, розмежування зон надання допомоги. Тобто це буде спеціальний заїзд, шлюз для швидкої допомоги, який буде обогріватися. Тобто буде температурний режим, як в машині швидкої допомоги, якщо зимою, плавно переходити в режим, вже, наприклад, кімнатної температури приміщення самого. Крім того, це більш розширений діагностичний блок, тобто це, я говорив вже, комп'ютерний томограф, це буде протишокова палата, це буде більших розмірів оглядове, будуть якраз малі операційні, де будуть надаватися операції, які потребують в амбулаторних умовах, можливо, які потребують такої великої затрати із стаціонарним лікуванням.